Цікаві факти. У 1888 році знаменитий американський письменник-фантаст Едвард Беламі у своєму романі «Погляд на минуле» припустив, що в майбутньому люди будуть розплачуватися спеціальними картками. Хіба міг він тоді знати, що його ідея втілиться у реальність? Перші картки робили із картону, щоб записувати рахунки клієнтів у банках і відмічати покупки в магазинах, отримані послуги в готелях та інше. У 1891 році широко відома фінансова компанія American Express стала першопрохідцем у користуванні паперовими картками. У той час підприємство займалося транспортуванням фінансів між компаніями та банківськими установами. Дорожній чек оформлявся у вигляді картки. У 1914 році керівництво американської компанії Western Union придумало видавати картки клієнтам із зазначенням суми кредиту. Для членів уряду була окрема карта, що дозволяла користуватися послугами за рахунок держави. Деякі відомі торгові точки вирішили видавати картки клієнтам, які здійснили велику покупку. Пред'явивши таку картку, покупці мали право на знижку або інші пільги при здійсненні наступної операції. Завдяки таким діям магазини розширювали базу постійних крупних клієнтів. Нафтова компанія Mobil Oil у цей же період для розрахунків із покупцями також використовувала кредитні картки із картону. У 30-х роках виникли металеві картки із тисненням. На них вибивалися дані клієнта. Всередину часто вставлявся картон із підписом власника. Зручність користування такою карткою полягала не лише в тому, що вона довговічніша за картон, а й в тому, що нею можна було поставити печатку на документах і чеках. Зберігалися такі картки у спеціальних чехлах. Основу схеми кредитних карт заклав Джон Біггінс, фахівець бруклінського банку Flatbush. Свою систему він назвав Чекіт. Її суть полягала в тому, що клієнтам банку видавалися картки із їх платіжними даними. Після здійснення невеликих покупок у магазинах, покупець міг залишити боргову розписку. Зібравши всі ці розписки, магазин звертався до банку для виплати йому необхідних коштів. От така історія, шановні мої друзі, про пластикові картки. Тому якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. І дивіться всі мої відео. А я дякую всім за увагу. Цікаві факти.